Те, що зараз відбувається в світі, в мене таке враження, що ми ні на що не можемо впливати. І вся література, весь кінематограф, все це намагання підняти життя чоловічого духа, воно ні до чого не проводить. Як ви можете охарактеризувати, що в нас зараз в світі відбувається, крім війни в Україні, звичайно? Крім війни в Україні, в нас починається Третя світова війна. У всьому світі зараз от вибухнуло на Близькому Сході, в Ізраїлі. Я думаю, що скоро це все перекинеться і далі на Близькому Сході. А в наступному році нас чекають ще потрясіння в Азії. Ось і війна в Україні буде одним, на жаль, одним епізодом в цій страшенній війні, яку вже давно люди чекають, боячись чого, але розуміючи, що це, мабуть, неминуче, на жаль. А ви думаєте, що Китай і Тайвань – це незакрита проблема? Вона також буде вирішуватися таким військовим шляхом? На жаль, думаю, так. В наступному році. І ніхто ні на що не може вплинути, так? Да? Я думаю, що це готувалося давно. Я думаю, що такий сценарій був вже обговорений ще 2 роки тому. І, на жаль, все йде по плану цих монстрів, цих людьми, я їх назвати не можу, цих істот, які якісь свої хибні ідеї, свої хибні якісь фантазії, там шовіністичні, комуністичні та інші втілюють в життя. Ну, тобто, розвиваючи вашу думку, це якась група людей, я так розумію, правильно? Да, я думаю, що це, по-перше, китайські ці комуністи, і Путін, і може хто ще. Я думаю, що це все було заплановано ще до Олімпіади в Китаї, і Путін туди приїжджав, і я впевнений, що він обговорював з китайським диктатором вторгнення на Україну. Єдине, що, мабуть, вони розраховували, що це піде трошки легше для них, що Україна буде швидше розгромлена, і тоді вже у китайського лідера будуть розв'язані руки. А пішло ж трошки не так. Україна і весь світ підтримали Україну, і Україна бореться, і впевнений, що колись ми переможемо. Ось такі мої думки, як такого диванного геоексперта. Ну, а що залишається? Ми ж маємо якось для себе виправдовувати, щоб не з'їхати з глузду, що відбувається. Своє існування? Ну так, звичайно. Я так скажу, я вчора слухав лекцію про індуїзм, і там цікава така, мене вразила інформація про те, що, ну ви знаєте, там у індуїстів є періоди в існуванні людства, вони називаються юга, і там золотий вік, оцей золота юга була десь дуже давно, потім все часи стають гірше, і зараз ми живемо в період, який називається Калі-юга. Це найгірший період в історії людства, і він завершиться повним знищенням людства як вида, як оцій цивілізації, як вона є, того часу, який ми знаємо. Звучить досить песимістично, але індуїсти вкладають це поняття, трошки оптимізму в цей висновок, тому що якщо ти знаєш, що далі буде тільки гірше, ти починаєш цінувати кожен день свого життя.
Ти просинаєшся зранку, ти дивишся на сонечко, ти радієш тому, що в тебе поки живі там рідні, на щастя, що ти можеш дихати, що Україна ще жива і ще не вмерла, і ми боремося. І можливо, так інколи так легше жити, коли ти не маєш таких вже, знаєте, занадто оптимістичних передчуттів з приводу свого життя і життя людства. А ви дивилися, що позавчора в аеропорту Махачкали відбувалося? Так, це жах, просто жах. Я був вражений, що в 21-му сторіччі, можливо, таке дикунство. Багато дивився стрімів із літаків, із цього зору. Я це просто хотів сказати, що ці люди точно вашу лекцію про індуїзм не дивилися. І цінувати кожен день, коли починається просто погроми, виловлювати любого. Просто ти схожий на єврея, давай ми тебе будемо вбивати. Оце ж відео, де хлопця там окружили. Ну це ж так. Він каже: я так. Ні. Та ну що значить ні? Ти туди прилетів цим літаком, значить ти да. Знаєте, я так скажу, що у цих людей, чи можна їх так назвати, да? Ну, їх готували до цього. Знаєте, коли в російській ці недоімперії кожен день зі всіх щілин радіо, там інтернет, телебачення кожен день розпалюють ворожнечу, коли називають цілі нації, там цілі країни, кожен день називають, придумують якісь, ну там, коварні плани, там не ці англосакси, ці бандеровці. Ну і ось воно і дійшло до того, що починалося цей антисемітизм. Антисемітизм, тобто він нікуди ж не дівався, він просто був такий пригнічений. А ну, на жаль, у людей там не так багато радості в житті, ніж не так багато радості, ніж там ненавидити когось. І знаєте, поміняти, коли люди в такому стані, коли вони так науськивають їх, я так російське таке слово, знаєте, так, то їм вже все рівно, їм скажуть українці погані, вони будуть кидатися на українців, скажуть євреї погані, вони будуть кидатися на українців, американці, ну будь-хто. На я жаль, вам так, задам тоді зустрічне запитання, якщо вам так будуть говорити, ви на це поведетесь? Ну, я не знаю. Ну, мені просто, знаєте, це такий простий вихід. Ну, типу, тобі телевізор каже, ну так виключи телевізор. В тебе ж має, якщо ти, ну, я не знаю, навіть не релігійний, ти не читав там Біблію, але ти знаєш про ці 10 примітивних заповідей, про банальну фразу «не вбий». Чому тобі так просто кажуть «іди вбий», і ти такий: «А, да, точно, амнезія, я все забув, пішов вбивати». Ну, мабуть, це... Як це працює? Ну, мабуть, це така ще ефект знаєш, такого натовпу, чи що там, знаєш, коли ти йдеш в такому натовпі, то праве ухо тобі вліво там щось кажуть, а ще і з телебачення, а ще і з радіо, а ще й там якісь інтернет-ресурси тобі щось кажуть. Ні, це оце програма натовпу, це управління толпою, і як вона впливає на особистість, звичайно, це, ну, я думаю, що енергія одної людини правда не може цьому супротив. Ну, я скажу, що я не той приклад, знаєте, щоб на моєму прикладі щось там якісь порівняння робити, там пішов. Я маю на увазі якраз, що ви пішов. Людина, яка шукає духовні відповіді, і от саме оцей от, ну, вибачте за банальність, оцей шлях душі до Бога, тобто до світла, до миру, до примирення, до невбивства, невбивання, ви будете супроти внутрішній собі казати: я не хочу на це повестись, я не хочу в цьому приймати участь. Ні, я знаю точно, де я був в цей момент. Я був би там, мабуть, біля літака з Ізраїлю, якось би намагався захищати цих людей. Я так скажу, що, знаєте,
телебачення і радіо, і цей інтернет вкладає в голову що завгодно людям, у кого в голові нічого немає. О, геніально. Оце головне, що, як кажуть, має бути підготовлена почва. А почва – це якраз оце пустой сосуд, який чим заповниш, то туди і зайде. Да, на жаль, людей... Людям внушають в голову, що коли людям нема чим пишатися в своєму житті, знаєте, там не можуть пишатися своєю роботою, бо її там немає, наприклад, такої достойної, там не можуть пишатися, що в них якийсь достаток є в сім'ї, тому що його немає, тому що його не поважають на вулиці, коли він коли виходить. Тебе принижує влада, отак само, так, коли тебе принижує влада, звичайно, в голові, мабуть, я так думаю, що гріє те, що, ну, наприклад, ми імперія, там нас повинні боятися у світі, ми всім дамо там піздюлі, так м'яко кажучи, мабуть це якось тішить оце его людини, от такої, яка принижена, і її повертають. Ну, її можна повернути будь-куди, як флюгер. Ну, але ж це знову таки маніпуляція, що називається низвених інстинктів. Це ж, ну, а чим це? Да, я думаю, що цим людям, знаєте, їм байдуже. Якщо б сказали бити чеченців, вони били чеченців. Сказали бити українців, вони били б українців. А так кажу, євреї винні, ну, значить, будемо бити євреї. Вони там, може, я думаю, що в дагестанських селах, там, може, вони ніколи не бачили цих євреїв, там, не знають, як вони виглядають. Згадую фільм «Борат» чудового воїна, коли, як він уявляв собі, ну, це його персонаж, як він уявляв собі євреїв. Там. Ну так, да. Іноді такі речі треба передивлятися, звичайно. Я хочу трошки змінити тему і пояснити глядачам, які, може, тільки поєдналися, що Семен Горов з кінця 90-х, в моєму розумінні, ходив в трійку найбільш відомих і найбільш, так би мовити, ефективних високооплачуваних кліпмейкерів України, правильно? Ну, тобто ви, Віктор Придувалов, Максим Поперник і Алан Бадоєв трошечки пізніше, я так, він же на початку 2000-х зайшов в індустрію, правильно я кажу? Ну, приблизно. Чи я когось забув? Ой, ну багато ви забули, дуже багато. Ну назвіть, тому що, бачите, я сам такий неопізнаний, я знав от три, тому що я пам'ятаю, як якось Нова, чи ще братисти Коленки були, ще був Віктор Скуратовський. Ну, вони всі ще є, на жаль, тільки Макс да. Помер. Перший кліп, якщо я не помиляюся, я зняв в 96-му році. От можна говорити, що десь середини 90-х я почав знімати. Був хто це був? Я розкажу перед історію. Я вчився в театральному інституті, він тоді ще називався, не університет, на кінофакультеті, по-моєму, на третьому курсі я вчився. І ми з оператором Льошою Степановим, ми знайшли такий ресурс, як плівка, чорно-біла плівка, А2Ш, це така військова плівка Kodak, яку закупав ще СРСР, закупав для зйомки з космосу та з літаків. Тобто гарна пленка чорно-біла з гарним розрішенням, говоря. Да, як, ось. І ми знайшли, де її можна купувати майже безкоштовно там на одній воєнній базі. І таскали звідтіля і знімали. Це 35 міліметрів? Це 35 міліметрів, да. І ми знімали, ну і у нас була камера на кафедрі, які теж можна було взяти для яких цілей. Ми знімали там різні короткометражні фільми. Ось, і отак от з цього і вийшло кліпмейкерство, що там
хтось один попросив кліп зняти, потім інший. І ми знімали на оцю плівку. Монтував я перші кліпи, я монтував ще на столі з скотчем. Ну, пам'ятаєте, як. Да, я думаю, я хочу ще питати, чи у вас код у вас була камера, чи рефлекс? Ні, ми брали рефлекс, а рефлекс був на кафедрі. Ви вже серйозні люди були. Ну, да. Ну, третій курс же. Ну, да. Ось, а потім ще з'явився вже комп'ютер в нашому житті, і ми почали використовувати комп'ютер, називався він тоді так, нелінейний монтаж, коли ми плівку переганяли в цифровий формат. Спочатку ми це робили на лісному масиві, на студії, там була така, ну, жахливої якості ще радянських часів. Потім почали їздити, переганяти плівку в Прагу, ми їздили в Чехію на кіностудію Барандов, і там переганяли в цифру, а потім вже монтували тут. І це була така революція, з'явився оцей монтаж комп'ютерний. Хоча він теж перші були, я пам'ятаю, щоб зробити звичайний мікшер, треба було чекати, я пам'ятаю, 23 хвилини рахував комп'ютер. Mm-hmm. Це звичайний мікшер зробити, коли переход, кадр на перехід, переходить, так, да, перехід на інший кадр. І ми виходили курити і чекали 23 хвилини, mm-hmm. поверталися до монтажки, дивилися те, що вийшло, і казали, ні, це фігня. Треба по нові. Але швидко це технології пішли вперед, і вже, ну і те, що зараз вже мають кліпмейкери молоді, то звичайно ти можеш сам один дома там чи з кимось змонтувати суперкліп з безлічю ефектів. Там ці додатки, це трансмішн. Зараз дуже цього всього багато, але тоді ми починали це все було таке хендмейд своїми руками. Треба було змонтувати за ніч, бо більше не давали там часу. Ось. От такі були часи, і я згадую всіх своїх колег, які зараз знімають кліпи, і там деякі з них знімають кіно там чи працюють в рекламі. Ось. Так що от весь такий шлях у цього відео був на моїх очах. Так. Ви зняли більше 10 кліпів для Віагри, правильно? Ну, я не рахував, ну, можливо. І головні порядка скільки 6 мюзиклів оцих новорічних, там пригоди Верки Сердючки, Попелюшка. Да, вечори на хуторі близ Диканьки. Це перша була Фігаро. Історія, так? Да? Да. Тобто ви відпрацювали з, можна сказати так, з усіма топ виконавцями, поп-виконавцями популярної музики, правильно казати, України і Росії, правильно? Ну, можливо, так сказати. І ви якраз були оці золоті часи, коли кошторис цих кліпів, ну, назвіть самий дорогий бюджет на... Ну, ви знаєте, мені складно говорити, що я все ж таки був режисером, я... Mm-hmm. Знаєте, я отримав свій скромний гонорар, та і все. Але ваш скромний гонорар такий, що я думаю, що сьогоднішній режисер, навіть це реальний, може і рік цей проект крутити, щоб отримати стільки, скільки режисер кліпів на початку 2000-х отримували. Ну, не завжди так бувало. Ну, бували, да, бували моменти. Тоді був інший час, були гроші взагалі у всіх там. Бюджети були інші. Я ніколи не заглядав там гаманець, там хто там скільки витрачає. Ну, по моїм приблизним там міркуванням, можливо, це були там суми там $100,000, $70,000. Але я просто пам'ятаю, коли Майкл Джексон зняв, о господи, який же він зняв кліп на білому фоні, який тоді 3 мільйони коштував, і про це казали зі своєю сестрою. Да. Потім один нещодавно я знав, що Бет кліп знімав Мартін Скорсезе йому, наприклад. Mm-hmm. Да? Ну, тобто там люди не соромляться про це говорити, тому що це теж досягнення індустрії.
Ну да, ну мабуть, ну я ж не Джексон і не ви ні, да. Скажіть, будь ласка, от коли ви знімали Віагру, яка була атмосфера? Взагалі, от у вас, ви пам'ятаєте, просто я чого питаю про Віагру саме, тому що от жіночий колектив, виключно жіночий колектив, да, чи ми можемо там, і це свої психологічні стосунки. Як, наскільки на вас продюсери впливали, на наскільки ви були самостійні в цій роботі, скажімо так, наскільки у вас режисерська свобода була? Ну, знаєте, була свобода. На щастя, це був не тільки жіночий колектив, там були ще продюсери, чоловіки і ну, композитори. Да, да, да. І Костюк, і Меладзе, да. Тому я був, так скажімо, на мене це не дуже впливало, всі жіночі перипетії, там це впливало скоріше на Костю і на Діму, вони бідні там. Ну, звичайно, в жіночому колективі досить складно, по-перше, це красиво, звичайно, і приємно, але ми знаємо, що ну, в жіночих колективах це, вони дуже підвласні настрою, якимось там, знаєте, своїм якимось розборкам між жінками. Ну це як у всіх, як і у чоловіків, там у жінок також. І я вже не кажу про так, якусь там цикли чи там все інше, здоров'я, якісь побачення, якісь романтичні стосунки, а потім ще з'являються і якісь там і вагітності, і заміж виходять. Коротше, це дуже складно. Я не завідую Кості там чи Дімі тоді, не що як їм складно було. А в творчому плані це було дуже приємно. Як Костя, як це відбувалося? Просто Костя дзвонив мені там зранку, наприклад, в неділю і казав, що там давай вип'ємо там кави. І ми сідали до нього в машину, він приїжджав до мене на Подол, ми сідали в машину, він ставив нову пісню, а потім давав мені диск і там. І через тиждень я придумав якийсь сценарій. Ну, Костя мені там давав такий напрямок, ну, в самій пісні був вже напрямок, розумієте, це для кліпмейкера пісня, це як сценарій для кінорежисера. Ось і ну так от і знімали з задоволенням, були дуже гарні стосунки на знімальному майданчику та після. Ну не те, щоб ми дружили, але коли багато працюєш з людьми, то це ви знаєте, що в кіно там і ну, в шоу-бізнесі це робота, це і є дружба. Так, а зараз на інше мало є часу. Ви зараз з ним після 24-го підтримуєте зв'язок? З Костю? Так. Ні, я з ним давно не бачив. Не він до вас, не ви до нього. Ні. Ну, просто, знаєте, коли розпочалось це вторгнення, то все-таки розумієте, що ми знаходимося в Києві, в Україні. Ви ж в Києві весь час були? Чи ви так виїжджали кудись, да? Ні, я в Києві був. Ну, тобто, ну, потурбуватися, спитати, тому, ну що ну, з ви вами? Знаєте... Ви знаєте, я у мене не було ніякої цікавості, знаєте, а ні, просто стосовно вас, ми ж тут. Ага, ну, я не знаю. У мене, так скажу, от дві людини з Росії, з якими я спілкувався після цього. Ну, і продовжую так більш-менш спілкуватися. Це відомі люди? Так, це відомі люди, да. І а інші, ну, у них немає бажання. Ну, що, та й в мене немає бажання. Знаєте, я так скажу, що нам тут було страшно, ну, і є, мабуть, але не соромно. О, геніально. А їм соромно. А от їм я не впевнений, що... Я навіть не питаю прізвища цих людей, тому що світ дійшов до такого абсурду, що от ви зараз скажете, да, а їм... Принаймні, ну якщо не, так би мовити, загроза через закон, то через хейт певний, чи через якісь там, як кажуть, пред'яви, все одно може людини... Так, вони бояться і їм соромно. І соромно, це те, що відбувається. Так.
Скажіть, будь ласка, Ну, ну це да. про кого я знаю. А є люди, звичайно, відбиті на всю голову, мабуть. Ну, я не хочу з ними спілкуватися, мені не цікаво. Я навіть зараз дивлюсь там щось, наприклад, десь там мількають якісь імена чи фотографії, чи відео. Я перелистую, бо мені навіть не цікаво, що вони. Що вони свій сором і свій позор такий, знаєте, свій такий сором, як вони оправдують, як вони його заміщають, там, як вони рефлексують, як вони щось там бекають, мекають про Донбас, про 8 літ, це мені навіть не цікаво. Це, я так скажу, що у деяких моїх колег і деяких моїх знайомих після 24-го було таке, знаєте, піонерський такий поштовх подзвонити, кому щось пояснити, щось там доказати, наставити на путь істини чи щось таке. У мене такого не було, а зараз зовсім нема. Я так скажу, що єдине, що може привести в розум цих людей, якщо вони отак от будуть на території моєї країни, я так скажу, єдине, що їх може привести в чувство, це постріл спочатку в ноги, а потім в голову. І тоді в голові в них стане якось ясніше, я думаю. Вибачте, можливо. Ну, я звик, ну, без але зайвих... я іншого не бачу спосіба їх Ну і не треба, не треба вмовляти у цих людей, які вривалися з камінням в аеропорт, щоб вбивати євреїв, там, знаєте, чи у цих людей, які їдуть на Україну вбивати нас. Що, ну, не треба, ні про що з ними розмовляти вже не треба. Ну, їх як просто треба зупиняти зброю, якщо вони да, як було це картинки в Фейсбуці свого часу, слова Голди Мейер, що не можна домовлятися з людиною, яка прийшла тебе вбивати. Ну, тобто так. Треба захищати своїх людей, свою країну тільки так.